Вітаємо в прес-центрі медіагрупи накипіло. Ми розпочинаємо прес-конференцію з Володимиром Ресенком, юристом Харківського антикорупційного центру. Сьогодні поговоримо про колабораціонізм. Скільки справ про колабораціонізм доходить до суду чи справедливі вироки виносяться колаборантам? Про все це розкаже нам пан Володимир. Прошу вам слово. Доброго дня. Доволі важлива тема, дуже важлива, на мій погляд, тому що. Ну, По цій темі громадяни України судять про справедливість держави, особливо на деокупованих територіях, особливо на територіях прифронтових, таких як Харків. Саме це є індикатором, по яких громадяни ставлять маркер своїй чужі і ставлять маркер, як держава відноситься до громадян, які її зрадили. E, взагалі ситуація доволі неоднозначна, але давайте почнемо, по-перше, з прикладів, тому що якщо ми підемо в проблеми, то це ну, хапатися за голову це не допомагає ці проблеми вирішувати. А по-друге, давайте почнемо з позитивних прикладів. E, тому що найбільшим позитивним прикладом я вважаю те, що Україна взагалі в цих умовах. E Повномасштабної війни А функціонує. Функціонують правоохоронні органи, функціонує держава, функціонують суди і вироки виносяться. Колись мене дуже вразив коментар, я зовсім випадково спілкувався з французьким кореспондентом, який багато працює і живе в Україні, тобто в нашому контексті. І він перший, коли ми з ним обговорили справи про колабораціонізм, а вперше цей термін це французький же термін. Це французи ввели, і він сказав мені фразу, яка мені врізалась. Дуже добре, що Україна карає за колабораціонізм, тому що во Франції колись Деголь прийняв рішення припинити переслідувати французів за колабораціонізм. Якщо після деокупації Франції союзниками в них були ексеси вплоть до того, що жінок, вибачте, брили голову, якщо бачились колись хтось бачив її з німцем. То потім це було настільки припинено вольовим рішенням, що, наприклад, він мені приводив приклад, коли очільник поліції французької допоміжної поліції у Франції у Парижі зміг працювати після війни. І він був префектом Парижа десь 50-ті якомусь році. І це каже: ну, це спотворює справедливість. Вона відсутня. Добре, що ви це робите. А тепер давайте перейдемо до прикладів. От я на початку дійсно беру ті приклади, які показують, що ну, робота в цьому напрямку вона дає результати. Ну, наприклад, в нас є декілька кейсів, коли Хац ідентифікував певних осіб по відео, по якихось записам на соціальних мережах. Особливо в 2022 році вони не соромились викладати свої записи відео, як вони проводять засідання воєнно гражданської адміністрації і ще щось Харківської області. Віталій Ганчев, його підлеглі під, під світились на цих відео. Колись ми індифікували таку собі Надьон, це заступниця Ганчева, перша заступниця в цій незаконно створеній адміністрації. Проти неї кримінальна справа була розпочата ще в 2015 році, тому що вона збіжала на окуповані території за своїм начальником в ЛНР, так звано. І ми її дифікували по відео. Ось влітку цього року прокуратура пред'явила їй підозру заочну колабораційній діяльності. І це ми не знаємо, чи зможемо ми її витягнути, але ми точно знаємо, що вона вже не повернеться добровільно, а у випадку якомусь екстраординарних дій ми зможемо її затримати. І такі випадки бувають я пізніше скажу. Також було нещодавно винесено заочну також підозру очільниці ліцею. Дворічанського. Ми теж індифікували її по відео. Плюс нам писали викладачі з дворічної про, з очільницю з ліцею, директорку. Її ми змогли індифікувати. Ось цього літку її подивили заочну підозру. На жаль, вона теж збігла при деокупації, але вона вже не зможе повернутися. Тому що є випадки, коли ці підозри не пред'являються, люди повертаються, чи там. Причому повертаються з неокупованої території України, вони зазвичай тікають або ж в Росію. Але а якщо не встигли, то кудись просто в інше місто і просто живуть без жодного кримінального вироку, без жодних переслідувань. І люди, які в окупації бачили, як ця людина впроваджувала і працювала на росіян, вони не розуміють цього. І їх звернення інколи не знаходять жодного відклику. І тому ці підозри навіть заочні, вони дуже потрібні. Є е, кращі випадки. Наприклад, е, в липні, ні, в червні 10 років тюрми винесли е, вирок це очільнику народної міліції в Балаклії. Е, е, тут е, Таке собі питання, чи суд не встановив, що він був Шевченковому, точніше Артюхову. А тут суд не встановив, що він був очільником народної міліції. Тут в цьому кейсі зійшлися декілька тенденцій, про які я буду казати у вироку Артюхову, тому що а, по-перше, йому інкримінували спочатку державну зраду, потім інкримінували колабораційну діяльність. Йому інкримінували те, що він займав посаду очільника народної міліції в Шевченковому. Але е, врешті-решт, е, обвинувачення в тому, що він очолював саме міліцію, зняли, доказів цього було недостатньо. Тут я погоджуюсь зі слідством. Але дуже суперечливим було рішення суду першої інстанції, е, е, якщо я не помиляюсь, Сороченців Сорочинського району, який його виправдав. І виправдав дуже цікаво, тому що він, наприклад, слідство подало докази того, що очільники окупаційної влади підписували Артюхову благодарності якісь грамоти за сприяння окупаційній владі. Там є підписи цих осіб, але суд першої інстанції сказав. Що неможливо довести, що це підписи саме тих осіб. І я собі геть не уявляю, як суд собі думав, щоб слідство це могло довести. Тобто, щоб посадити колаборанта в Шевченковому, треба було поймати в Белгороді осіб, які це підписували, відібрати у них вільні зразки підпису. Направити на експертизу в бакарію і тільки після цього довести, що це вони підписували, чи яким чином він визнав це неналежними доказами, а покази свідків були суперечливими, тому що більша частина свідків свідчила, що він сприяв, що він спілкувався постійно з окупантами. Деякі свідки казали, що вони намагались через нього вирішувати якісь питання щодо. Або роботи на окупованих територіях, або там перевезення якихось речей, або інше питання. І він це вирішував саме цей з окупантом. він мав певні чи то контакти, чи то повноваження. А інші свідки розповідали, і це величезне питання, чому вони, ну, як. Чому вони це розповідали одними і тими словами? Що він ходив по Шевченкому в українському пікселі і співав українських пісень, цим виявляв патріотичну позицію. Я собі ну, дуже важко уявляю, що на окупованій території можна ходити, співати патріотичних пісень, там, червону калину, і тобі за це нічого не буде. Чи як? Ну, якось ті, хто мені розповідав і пережив окупацію, розповідали це іншими термінами. Тому ну, і причому це покази свідки давали однаковими майже словами. Суд його виправдав, але, по-перше, він зробив дуже велику помилку. Він почав погрожувати після того, як суд першої інстанції звільнив його з під варти і виправдав. Прокуратура подала апеляційну скаргу. І в цей період я не знаю, що повинно бути у людини в голові, окрім того, що він. Колаборант, він почав погрожувати свідкам, які давали покази проти нього. І прокуратура, окрім того, що подала апеляційну скаргу, вона подала ще клопотання про взяття його під варту, тому що він складав загрозу свідкам. Апеляційний суд Полтавської області визнав його винним, присудив 10 років позбавлення волі, показам свідка, які... який. Розповідали про те, що він співав патріотичних пісень віднісся а, критично, а докази грамоти і благодарності, які були в справі, визнав належними доказами. Цілком вважаю абсолютно адекватний і справедливий вирок, тим більше що ну, його дії свідчать про те, що він чиняв ці дії, тому що він погрожував свідкам. Також його, ну, умовно кажучи, колега. Очільник народної міліції в Балаклії, також отримав вирок, отримав 14 років позбавлення волі. Це найбільший, скажімо, найбільш статусний особа, який на території Харківської області затримали, очільник народної міліції в Балаклії Олег Калайда. Він давній колега, він також колишній міліціонер, як і Віталій Ганчев. Його теж засудили, і докази були, на думку суду, достатніми. А особисто він свою вину не визнав і сказав, що діяв під примусом, але ну, доказів свідків було достатньо. Затримали його по гарячих слідах не в Балаклії, в іншому райцентрі, не пам'ятаю, на жаль, якому. Ще 10 серпня після деокупації. Тобто, слід сказати, що все, що робиться швидко. Те й робиться. Ще що, що вчасно не робиться, то вже не буде ніколи. Тому що він не встиг збіжати наскільки стрімкою була деокупація, яка була рівно два роки тому. До речі, потрібно згадувати, тому що от, через два роки знову починаються ці дні найбільшої перемоги України в цій війні. Однією з найбільших також можна згадати. Скажімо, не те, що неоднозначний вирок. вирок, до вироку у мене немає великих питань, але теж там є певні тенденції. Вирок Едуарду Коновалову, очільнику Старосалтівської громади, якого спочатку також звинувачували в державній зраді, потім перекваліфікувала прокуратура на колабораційну діяльність. Ось влітку йому винесли вирок за частиною 4.11. Колабораційна діяльність три роки позбавлення волі. Це не найкращий приклад розповідати про тенденції, але цю перекваліфікацію треба запам'ятати, тому що, врешті-решт, з того великого переліку, що йому інкримінували, залишилось тільки те, що він передав ключі від комунальних закладів, зокрема від ліцею окупантам для розмі... школи, там, ліцею в Старому Салті для розміщення окупантів. Хоча спочатку інкримінували набагато більше. Чи то це свідчить про недостаток доказів, чи насправді дійсно інших дій він не вчиняв, Но суд вирішив, що так, що інших дій він просто не вчиняв. І покази свідків там були ну, різні, скажімо так. Не всі свідчили проти нього. А тепер давайте, після того, як я сказав, ну, про такі класні, скажімо, добрі вироки, добрі, позитивні. Власні те слово, позитивні вироки, які я вважаю обґрунтованими, розписаними і так далі, перейдемо більше до проблем. А найбільша проблема, на мій погляд, одна з найбільших, уже їх багато, це неадекватність вироків. Тому що от є вирок, наприклад, липневий листоноші в візюмі. Вона до, до, де окупа, до, до окупації працювала звичайною листоношею, Після окупації погодилась е очолити відділення російської пошти в Ізюмі, її інкримінували, окрім того, що вона зайняла посаду, пов'язану з виконанням організаційно розпорядчих функцій, а е також те, що вона особисто розповсюджувала газети з пропагандою Росії. Ну, ці там ще правда чи ще щось якось вони там називаються. Не хочу навіть повторювати, шукати ці назви. І ніби склад кримінального правопорушення є. Е, і ніби його довели, але вирок 11 років позбавлення волі. І порівняємо ті люди, які в окупації очолювали не відділення пошти, а очолювали відділення залізниці в Куп'янську. які... Е, Запустили цю залізницю, забезпечили логістику російських військ на окупованій території, тому що там пасажирських перевезень не було взагалі, окрім військових російських, жодних інших. У нас є чотири вироки, коли люди отримали лише штрафи за зайняття посади на окупованій території в залізниці 119 тисяч гривень, 170 тисяч гривень. Частина 4 статті 11 сприяння органам, незаконним органам влади на окупованих територіях, провадження господарської діяльності взаємодії з державою-агресором 170 тисяч гривень. І листоноша 11 років позбавлення волі. От, на мій погляд, в цих прикладах ну, очевидна: неспівмірність скоєного злочиного і покарання від держави. Очевидно. Тому що 170 тисяч гривень людина сплатила, отримала заборону працювати на державних посадах і пішла сюди далі жити. І я таких прикладів можу привести ще. Наприклад, один з керівників і акціонерів заводу Фрунзе. Ой, вибачте, зараз повернусь. Тут прізвище треба назвати. Олександр Романенко. його е, звинувачили в тому, що Завод Фрунзе, це не секрет, що він не приховувався на їх сайті. До повномасштабної війни чудово працював собі в Росії і розповсюджував продукцію заводу Фрунзе в Росії. Після початку повномасштабної війни вони ці юридичні особи не закрили, вони продовжили працювати, і слідство встановило, що Романенко особисто погоджував деякі господарські документи, вилучили переписку електронну. Погоджував з бухгалтером, який російським, який працював в Росії, виводив кошти звідти і так далі. Тому подібне. Це було ціле розслідування а наших колег слідство. Є вирок покарання. Він сплатив на секундочку ті підприємства, які працювали в Росії, сплатили 20 мільйонів гривень. 20 мільйонів рублів, вибачте, в російський бюджет. Вирок 170 тисяч гривень штраф. І він заплатив добровільно донат Збройні сили, Збройним силам України, і це врахували як ну, здійснення волонтерської діяльності. Окрім того, він здійснював гуманітарну допомогу в Харкові. Це правда. Він ну, є відповідні докази. Але яким чином волонтерська діяльність звільняє від того від сплати податків в бюджет Росії? 20 мільйонів на секундочку. Це не така вже мала сума. Якщо міряти в Орланах, наприклад. Або давайте цим прикладом, мабуть, все ж таки ще одним закінчимо і перейдемо до проблемку. Що про приклади можна розповідати довго. Приклад, якщо з Романенком це приклад цієї весни, то один з найбільш таких показових це приклад Брюханова мера Південного. Ще 2022 року. Його затримали ще в березні 2022 року. Звинувачували в Державній Зраді була кваліфікація. А цю кваліфікацію озвучувала як прокуратура, так і очільник Харківської ОВА Олексій Негубов. Тому що він, в момент, коли російські війська підходили до південного, заборонив роздавати зброю територіальній обороні і ДФТГ, сформовані в південному, і закликав до того, що не треба чинити спротив. А це тільки разозліт, чи якось так. Не знаю, що він там конкретні слова не буде шукати у вироку, хоча вони в мене є. Головне, дії вчинені він дійсно заборонив роздавати зброю і закликав депутатів на зібранні депутатів і громади в Південному чинити спротив. Державна зрада, державна зрада, його затримують. Справу розслідують дуже швидко. 27 травня одна з останніх ухвал в, цій кримінальному, в цьому кримінальному провадженні 101 державна зрада. Кваліфікація, а потім в червні угода зі слідством через два тижні на початку червня і на початку вже червня вирок Київського районного суду міста Харкова йому перекваліфікували на, пере, на посягання на територіальну цілісність України. Він не закликав змінити кордони України. Він не казав, що давайте виключимо Південний, і це буде російська територія. Він закликав не чинити спротив. Але справу перекваліфікували, а, йому навіть вироку не заборонили займати посади, пов'язані з виконанням державних е, функцій самовря... державної влади та місцевого самоврядування. і він після вироку суду вийшов на роботу мером міста Південно 22 2022 році. Ну, це 2022 рік, це літо. Ми кожен день, як останні дні сидимо під обсягами С-300, е, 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 як. По, е, за розкладом о 12.00 Артат дістає до Харкова, щинився величезний резонанс, і він тоді самостійно подав у відставку. Але, ну вибачте, навіть не заборонити йому займати посади. Ну, яким чином? В умовах воюючої країни. Ну, мене величезні питання до цього вироку. Я просто не, не уявляю, як це можна зробити. Ми листоноші забороняємо займати посади. Пов'язані з державною владою, а меру міста не забороняємо. Абсолютно неадекватний вирок, на мій погляд, вчиненому. І ось тут давайте перейдемо до проблем. Я трохи відступлю, а потім повернусь до тих прикладів, які наводив. Чому відступлю? Хай пробачать мене слухачі і глядачі за маленький юризм. Є така собі ж стаття 69 в Кримінальному кодексі України, яка дозволяє призначати покарання менше-меншого. Що це значить? Що суддя у тих випадках, коли йому не забороняє прямо кодекс, бачачи особу підсудного, бачачи вчинене, оцінюючи тяжкість вчиненого і тяжкість статті, якісь обставини, в яких особа не могла вчинити іншим чином, пом'якшувальні обставини і так далі. Може призначити покарання менше, ніж передбачено кодексом. Це стаття е, правильна, тому що жоден кодекс не, мож, не бачить особу, не, не, не бачить злочинця, це бачить суддя. І він дає йому інструмент. В деяких випадках е, кодекс прямо забороняє це робити, тому що вважає, що тяжкість злочину така, що не можна призначати менше, ніж передбачив законодавець. Це е, не можна призначати за корупційні злочини. Але це не точно. Тому що шляхом укладення угод зі слідством це роблять, укладають менше-меншого. Це довго не можна було робити з військов... злочинами, вчинені нашими військовими, але нещодавно трошки відкоригували, хоча не по всіх. Зокрема, по СЗЧ дозволили. ну Не 69 го відкоригували, а в перший раз вчинені дали інший інструмент. Зняття обвинувачення. Там інші, трохи по іншому, але не будемо. А от за державну зраду призначати менше-меншого можна. І це ненормально. Вибачте, державна зрада вчинена в умовах воєнного стану, повномасштабної війни, це найбільший і найстрашніший злочин. Ми не можемо карати менше, ніж держава передбачила. А таких прикладів я можу навести, хоч і небагато, але вони є. Чому не багато? Тому що навіть коли ми задаємо купу питань до української судової системи і кажемо, що вона там в деяких випадках не дуже адекватно себе веде, нам потрібна судова реформа. Я сам про це кажу. Але навіть в цих умовах із цими застереженнями українські судді, як українські громадяни, вважають, що це найстрашніший злочин і покарання, хоча їм закон це дозволяє, майже не призначають поодинокі випадки. Але вони є. Ну, Наприклад, Коростенський районний суд міста Житомирської області передається справа за державну зроду стосовно мешканця міста Коростеня, який, окрім того, що він передавав місця розташування військових. А нагадаю, 2022 році з Білорусі вони могли йти і на Житомирську область, а, окрім іншої розвідувальної інформації. Він в своїх листах, наприклад, своєму куратору з Росії, писав: Жаль, що ви не дійшли до користення, найбільша користь від мене була б в розстрільних командах по закінченню спеціальної військової операції. Йому інкримінують державну зраду, передають суд. І суд визнає пом'якшувальними обставини молодий вік, вчинення злочину вперше, втрату роботи і звільнення особи з роботи перед повномасштабним вторгненням. І призначаємо покарання на 15 років позбавлення волі, а здається, 9. Апеляційний суд цього взагалі не зрозумів і написав чорним по білому, що суд першої інстанції не вказав, яким чином молодий вік і звільнення з роботи є пом'якшувальними обставинами. Яки, яким чином молодий вік відноситься до державної зради. Якщо. Особі 21 вона і вона підлягає кримінальній відповідальності, але вона молода, їй не можна давати 15 років. А може не можна їй вчиняти державну зраду? І суть примілізно так і аргументувала. Є такий самий вирок в Одесі, також суд виправив. А є вироки, наприклад, коли особу звинувачували в Державній зраді з правди не в умовах воєнного стану, а ще до початку повноштабної війни, 12 років позбавлення волі, а їй призначили 5, визнали там, щось, деякі, деякі характеристики особи визнали пом'якшувальними обставинами і засудили до 5 років позбавлення волі, і цей вирок залишився в силі. Ну, от Я теж не розумію, чому. Умовно кажучи, добровольцям, які вчинили невиконання наказу, не можна пом'якшувати, а особі, яка вчинила державну зраду, можна. Це перша проблема, стаття 69. Друга глобальна проблема це кваліфікація злочинів. У нас статтю 111.1 колабораційні злочини приймали дуже швидко без обговорення в березні 22-го і в березні 22-го дійсно яке обговорення могло бути. Те, що встигли написати, те і прийняли. Але проблема в тому, що якщо я собі дозволю цитувати норми кодексу, то вони в різних статтях один і той самий злочин, описують одними і тими словами, але в різних статтях Кримінального кодексу. Наприклад, розповсюдження, один з найбільш розповсюджених злочинів, це записи в соціальних мережах, які виправдовують збройну агресію Російської Федерації. Це може бути частина першої, 111, 1, колабораційна діяльність, а може бути 436 значком 2, заперечення збройної агресії і глорифікація Збройних сил Російської Федерації. І якщо по частині першої 111 покарання заборона займати посади державні. То по 436-й це реальне позбавлення волі. І в нас є вироки, коли за одні і ті саме дописи, написані одніми тими словами, в одній мережі однокласники хтось отримує 5 років позбавлення волі, а охоронець епіцентру е в Харкові отримує заборону займати державні посади. Я взагалі не розумію, це не покарання в принципі. Тобто працює правоохоронна система, затримує, описує, робить експерти... направляє на експертизу, встановлюють склад злочину, направляють суд. Суд приговорює до заборони займати державні посади. А Підсудний, вам зрозуміло? Зрозуміло. Він виходить, йде далі працювати охоронцем в епіцентрі. Він не займав до цього посад. І після цього не займає. В чому сенс роботи правоохоронної системи? Ні в чому. Це не покарання. Воно може бути додатковим до, ну, як, от Брюханову. Присудили його до чогось і заборонили займати посади. І це дійсно для нього покарання. Для осіб, які ніколи не займали і ніколи не будуть займати, це не покарання. В принципі, це дивна кваліфікація, і з неї, точніше, не скажімо так. це це неймовірно неправильно виписане українське законодавство. Чому? Тому що є такий термін, як визначеність. Законодавство не може за один і той самий злочин описувати це в різних статтях і позначати різне покарання. За один і той самий злочин може бути тільки один склад кримінального правопорушення і одне і те саме покарання. Іначе це не кодекс. Читаємо тут, або тут, або тут. Або є передання матеріальних ресурсів Збройним силам Російської Федерації. Воно теж описано і в 111, і в інших статтях Кримінального кодексу. І те ж саме в одному покарання від 10 років позбавлення волі, а в іншому штраф. От в тих випадках, коли я казав про очільників залізниці на окупованій території в Куп'янську. Якщо б їх дії кваліфікували не по 111, вони отримали реальне покрадення волі. І такі приклади є. Ті самі очільники, ну, наприклад, на півдні ті, що очолювали Зерносховище на окупованій території Бердянську, отримували заочний вирок до 10 років позбавлення волі. Те саме, абсолютно те саме. І ось цього. Іде наступна проблема кваліфікація і перекваліфікація. Тому що в нас правоохоронні органи отримують можливість кваліфікувати злочин за різними статтями. І вони, на жаль, цим користуються. Це А помилка, тому що вони дійсно не знають, як відрізнити ці статті. Ти на них дивишся, можу зачитати, вони однакові. І вони не знають. І вони повинні керуватися не. А, Статею в першу чергу. А вони коруються судовою практикою, як попередні справи були розглянуті, а попередні справи це ж доля людей насправді. Ну, ми експериментуємо з долею людей, щоб встановити, який закон треба застосовувати. Ну, вибачте, це ненормально. І, можливо, якимись роз'ясненнями якими, в семінарах і так далі, спілкуванням з колегами. І тому вони вчиняють помилки. А по-друге, це відкриває, я не кажу, що воно є. В кожному конкретному випадку треба вивчати. Але це поле для зловживань. Ти можеш кваліфікувати так, ти можеш кваліфікувати так. І в тебе є соблазн, і це не є добре. І перекваліфікація. Оце біч, з яким треба боротися, але я не знаю як. Брюхана, Всі інші приклади. Ми починаємо з Державної зради, закінчуємо зміною кордонів України. Наприклад, є вирок, який я довго навіть не міг описати, написати про нього не міг підібрати слова. Це не Харківський, але давайте все ж таки, бо в ньому є ця тенденція найкраща. Грудень 2021 року росіяни активно готуються до повномасштабної війни, а вони виходять на колишнього співробітника Дніпроводоканалу. Дніпро і просять йому, його дати характеристики, по-перше, дати списки всіх працівників водоканалу і дати їм характеристики, тому що їм при окупації потрібні свої люди. І він радісно погоджується і дає характеристику. Першим присилає список на 27 осіб, потім на 54, а, якимось чином виходить на відділ кадрів, хоча він колишній співробітник каже, що йому потрібен список, тому що він хоче поздравляти колишніх колег. І йому дають цей список з днями народження. Не знаю, чи зміг він добути хоча б там адреси чи іншу персональну інформацію. І оцей список у вироку читати неможливо, тому що він складається приблизно таким чином: Прізвище проукраїнський підлежить ліквідації. Прізвище проукраїнський підлежить ліквідації. Прізвище нейтральне, треба вирішувати. В першому списку 27 осіб за його характеристикою підлежає ліквідації. Це розстрільний список, який особа направила окупанта. Величезний звитяга ЗСУ в тому, що Дніпропетровська область не була окупована. Але це список для репресій, для розстрілів. Йому інкримінують державну зраду. Потім перекваліфіковують на посягання на державні кордони України, і замість 15 років позбавлення волі він отримує 2 роки 6 місяців. Чому перекваліфікована справа? Для чого? І більш того, зараз в парламенті розглядається законопроект. Я трошки вийду за тему, 7033, про обмеження доступу до судового реєстру. І ось там є. В тому числі норма обмеження доступу, всі ухвали по кримінальних справах, які слідчі вважає важливими, він може закрити своїм розпорядженням в судовому реєстрі. Якщо ця норма пройде парламент, ми ніколи по перекваліфікацію в принципі не довідуємося, тому що ми будемо бачити тільки вироки, тоді, коли ці вироки будуть, а вони можуть бути через 5 років. А попередню кваліфікацію ми бачимо в ухвалах, а їх не буде. І це відкриває для перекваліфікації просто ну хочеш, штампуй скільки хочеш. Тому, от, якщо ви чуєте, закриття судового реєстру потрібно для е, обмеження доступу до чутливої інформації, не вірте, це неправда. 70-33 відкриває величезний простір для зловживань. От величезний. І ми про це будемо окремо писати. Ми вже адвокували, і до цього будемо повертатися, але давайте повертатися до кримінальних правопорушень за колабораційну діяльність. Я і так здається дуже довго розповідаю. Якщо є питання, я з задоволенням відповім. Можливо, питання порада. Підкажіть, будь ласка, як тоді можна боротися з таким довільним трактуванням? Чи це потрібно вносити законодавчі зміни, чи як взагалі може громадськість долучитися до того, щоб, ну, скажімо так, держава не спускала це в угу. такі вироки, такі випадки? Ну, знаєте, як? Дуже дякую, тому що хотів про це сказати, але забув, і ви от задали питання. якраз. Дивіться, боротися з цим абсолютно можливо, тому що, ну от на прикладі, 7033 це суто приклад. А цю норму про закриття ухвал, ми е, зносили і е, виключили після перед читання в першому перш, перед першим читанням, після першого читання. Після першого. Зараз знов правкою вносять, але будемо ну, намагатися не сподіватися, тому що раз вносять, то є певні е, лобісти цього цієї правки. Але ми будемо намагатися, тобто вносити зміни можна, е, повертаючись до закону в. Стосовно внесення змін до злочинів щодо колабораційної діяльності, в парламенті у Верховній Раді лежать 5 законопроєктів. І вони дуже різні. Є, наприклад, законопроєкт дуже адекватний Юрчишина, є менш адекватні. Але у всіх цих законопроєктах є головне: по-перше, вони розмежовують однакові склади правопорушення. Тобто, вже неможливо буде за допис в мережі однокласники судити за різними статтями. Це ну, треба робити. По-друге, теж головне, оце покарання у вигляді заборони на заняття посад у державних органів хочуть зробити додатковим. Давайте людей штрафувати. Якщо це пенсіонер, для нього покарання у вигляді штрафу на 70 тисяч гривень це покарання. Воно сутеве. Він другий раз цей злочин не вчинить. Він буде думати. А заборона займати це не покарання. Вже є випадки, коли, коли особи отримують покарання у вигляді заборони займати посади, не розуміють тяжкості і вчиняють те саме повторно. Продовжують те саме писати. І є. А далі, там вже по різному, різні законопроекти по різному, хтось йде шляхом на виконання Женевських конвенцій, тобто які трактують, що ціники, які надають критично важливі функції на окупованій території, не можуть отримати покарання за колабораційну діяльність. І вони намагаються це імплементувати. І тут є. Вим... Ну, вимоги до законодавчої техніки, щоб це не було дуже розширеним трактуванням. Ну, Підкритичним можна загнати що завгодно. О, до речі, можу... Чи є критичне постачання палива на окуповані території? Ну, питання. Кому саме поставлялося? А от у нас, наприклад, є вирок. Я навіть прізвище ФОПа пам'ятаю Ансибуренка з з деокупованої території, який отримав патент. Від окупантів і тими самими бензовозами, якими до повномасштабної війни розвозив паливо, почав розвозити для росіян. По-перше, він сплачував податки, впроваджував господарську діяльність взаємодії з державою агресо. А друге, цього вироку немає. Але питання в мене є: а кому він паливо провозив бензовозами? На тих заправках, яких він провозив, заправлялися російські окупанти чи ні. От я думаю, що так, але чомусь вироку цього немає. Він отримує штраф 170 тисяч гривень. І найкраще, що свідчить про е, сміхотворність цього штрафу, що сума тендерів і замовлень, які він зараз отримує, набагато більше. В нього є договір, укладений навіть тоді, коли він був е, під вартою. Я не уявляю, яким чином він уклав договір, але він є. І 4 серпня цього року йому знову замовляють паливо. І він працює ФОПом. І чудово себе почуває. Працюємо при росіянах, платимо штраф 70 тисяч, працюємо при Україні. Ну, вибачте, це не покарання. Тому що воно не несе каральної функції. Якщо знову буде селище Окуповане, він змінить свою поведінку? Ну, не певен. Не знаю. За людину не може відповідати, але ну, тяжкість покарання свідчить про те, що може і не змінити. І тут, на мій погляд, є важливим, що є законопроекти, які посилюють відповідальність саме за тяжкі колабораційні злочини. Тобто не треба концентруватися для статистики на дописах в соціальних мережах. Достатньо штрафу і заборони займати. А от взаємодія з державою агресією повинна каратися так, щоб. Е це демонструвало, що держава вважає це злочином, тяжким, і вважає, і вважає за це належним покаранням позбавлення волі. І от тому треба адвокувати прийняття цих законопроєктів, тому що вони прийшли в 2023 році в різний період з весни до осені, десь так здається, в парламент і лежать там мертві. Ніхто не приймає. І тут є ще величезний ризик. А що ми будемо робити, якщо і коли краще вживати коли? Ми деокупуємо ще якісь території. Що ми будемо робити з колаборантами? А якщо ми деокупуємо Горлівку? Десять років? Скільки осіб впроваджували російську програму в школах? Що ми будемо зробити з вчителями? Як ми будемо кваліфікувати? Що ми будемо робити? Нам треба розмежовувати. Нам треба, щоб це було в одній статті описано, щоб було належне покарання однакове, а не будь-яке різне. Але чомусь держава. Причому я е, розумію, є аргументація від прокуратури, що якщо змінити зараз законодавство, вони будуть вимушені щодо когось, де декриміналізація відбулася, знімати е, обвинувачення. Але ми заганяємо проблему глибше і далі. І коло цих осіб буде тільки збільшуватись. Тобто, чим далі ми не вирішуємо проблему, тим вона стає гіршою. Тому треба вимагати від парламенту розгляду прийняття змін до колабораційних злочинів. І інше в жодному разі не приймати правку до 7033, в який заборонено, в який слідчі може закрити ухвали по кримінальним провадженням, тому що ми про знати не будемо. А нам треба знати, по кому була державна зрада спочатку кваліфікована, і на що потім вона була перекваліфікована і чому? І задавати ці питання, коли на прес-конференції виходять очільники певних прокура... обласних прокуратур. Треба задавати ці питання. А скажіть, будь ласка, як взагалі розпочинається процес? От, ну, припустимо, де окупували якесь, наприклад, село, да? де Більшість мешканців знають, наприклад, що якась жінка працювала директоркою школи при окупаційній владі. Як взагалі розпочинається цей процес? Ну тобто ти просто можеш піти я не знаю, до суду і подати якусь заяву з а... поскаржитися на те, що от в тебе є докази того, що людина співпрацювала за власним бажанням з окупаційною владою, давайте зробимо таким чином. Як це відбувається зазвичай, і як повинно відбуватися, якщо воно зазвичай не відбувається. Зазвичай воно відбувається тим, так що працівники, як правило, поліції і Служби безпеки України проводять опитування мешканців, тому що вони, по-перше, збирають інформацію, ну, це роблять і наші військові, вони збирають інформацію, яка необхідна військовим. І, по-друге, збирають інформацію, яка свідчить про вчинення кримінальних правопорушень. І вони самі відкривають кримінально, реєструють кримінальне провадження. А не можу сказати, що СБУ не працює. Працює більшість кримінальних проваджень, абсолютно більшість імін самостійно зареєстровано в тих випад... І от в цих випадках вони ці свідчення збирають. На жаль, я маю дуже багато ми маємо дуже багато звернень, коли люди кажуть, що так, от та особа співпрацювала з окупантами. Але чомусь кримінальне провадження щодо неї не зареєстровано. Це можна робити писати заяву, точніше, повідомляти: сформулюємо так, повідомляти Службу безпеки України і прокуратуру, а можна писати заяву про вчинення кримінального правопорушення. І якщо цю заяву про вчинення кримінального правопорушення не реєструє поліція. Чи прокуратура, то можна оскаржувати в суд і зобов'язувати це зареєструвати. От з другим шляхом гірше, в якому сенсі. Тому що написати заяву, тому що повідомити про вчинення люди кажуть, особливо якщо це ну, спілкування очі очі з співробітникам правоохоронних органів, без проблем. А якщо треба написати заяву, а потім написати скаргу в суд, вони, по-перше, цього не знають. А по-друге, думають, якщо це не робить СБУ, чому я це повинен робити? І це величезне, ну, це питання, на яке мені важко відповісти. Хоча я зазвичай кажу, тому що ви знаєте цю інформацію. Більш ніхто не знає, окрім вас і ваших сусідів. І тому це і повинні робити ви і ваші сусіди. Але він залишається сусідом. От проблема. І якщо це перші тижні, якщо це перші місяці, у людей ейфорія повернулась Україна, вони це роблять. А якщо за рік особі нічого не зробили, то в неї падає мотивація. Держава не виконує свої функції. і це проблема. Але ну шляхів всього двоє. Два. Дякую. А ще таке запитання: ось ви наводили приклад про чоловіка, який бензин так і да. поставляв, постачав. А, ну, а з іншого боку, так думаєш, ну цим цим же користувалися і цивільні, які там жили на окупованій території. Ну, хоча я розумію, що там, мабуть, знають, що. А, у мене немає відповіді на це питання. Тому що це повинно бути. Це повинно встановлюватись показами свідків. Угу. Куди сам він поставляв? Вибачте, якщо якийсь свідок дасть покази, що він заїжджав на Ну, наприклад, умовно кажучи, на територію ліцею, в якому була розпалага російських окупантів, потім виїжджав звідти бензовоз. У мене питання, якщо, умовно кажучи, в такому випадку є такі дії, то це постачання бензину окупаційним військам. Все, Безумовно, вибачте, так. крапка. Угу. Якщо цих немає показів, а є покази, що він заїжджав, а куди він, до речі, заїжджав? Які працювали е АЗС? На, на, на окупованій території, хто на них заправлявся. І тут грань дуже тонка, тому що з одного боку це дійсно критична діяльність. Ну, люди щоб, для того, щоб виїхати з окупованої території своєю машиною, як вони вибиралися, їм потрібен бензин, іншого немає. А з іншого боку, не можна його поставляти окупаційним військам. І тому в цьому випадку, в кожному випадку, повинно прийматися рішення, виходячи з показів свідків. В даному випадку немає показів свідків про те, що він цю поставляв саме окупаційним військам. Чому їх там немає, не знаю. Я не слідчий, не адвокат якоїсь сторони, я не маю доступу до матеріалів справи. Але ну, все одно покарання за здійснення господарської діяльності взаємодії з державою адрес, агресором у вигляді штрафу 170 тисяч гривень. Я вважаю неадекватним. Тому що склад злочину встановлений? встановлений. Суд вважає, що вчинив, вчинив. Яке покарання? Ну вибачте, неадекватне. Дякуємо за такі чіткі роз'яснення. Колеги, запитання можливо, ще є ні. Дякую тоді, пане Володимире. Дякую вам. Дякую вам за дякую роботу. за запрошення.